Гострі питання до обговорення. Сьогодні втретє розпочався всеукраїнський форум «Україна-30». Відкривав подію президент Володимир Зеленський. Далі слово мали представники влади, гості з міжнародної спільноти та експерти. Цього разу головною темою форуму стала безпека країни. Які рішення прийняли під час дискусії та яке майбутнє спланували для України? Дивіться далі. Великий діалог «Україна-30» триватиме 3 дні. На дискусійному майданчику представники влади разом з експертами обговорюють питання безпеки нашої держави. За традицією, форум відкрив президент Володимир Зеленський. Він наголосив, одною із засад нацбезпеки України є стримування агресії Російської Федерації. Гарант також зазначив, ситуація на кордонах держави стабілізується, проте Росія досі не відвела більшу частину своїх військ. Десь 3,5 тисячі людей військового контингенту пішло нам назад, але це тільки ті, хто були на тимчасово окупованій території Криму. Більше відведення великого ми не побачили. При цьому президент України зазначив, що якщо Російська Федерація піде на повномасштабне вторгнення, може початися нова світова війна. Водночас, за його словами, на Донбасі спостерігається значне зменшення прицільних снайперських пострілів. Далі мова йшла про захист інформації. Гарант вперше офіційно заявив про необхідність відкриття нового українського університету, в якому готуватимуть фахівців із кібербезпеки. Будемо відбирати найкращих дітей, будемо їм давати дуже високі стипендії, простір, де вони будуть навчатися. Там будуть побудовані сучасні лабораторії, отакі кіберцентри, і не тільки кіберцентри, біохімічні центри. За словами президента, до вищого навчального закладу буде проведено потужний відбір викладачів як з України, так і з-за кордону. А випускникам університету, які будуть отримувати стипендії після видачі дипломів, доведеться працювати на державу. На форумі також позначили основний безпековий курс держави. Ним визначено членство у Європейському Союзі та НАТО. До речі, в цьому році співпраці України з НАТО виповнюється 30 років. Значні внески України у місії та операції НАТО на рівень оперативної взаємосумісності, досягнутий між українськими збройними силами та силами НАТО, привели союзників до визнання України як партнера розширених можливостей. Лідер держави зазначив, інтеграція з НАТО потрібна Україні в першу чергу для компенсації браку військових, економічних та фінансових ресурсів. Для реалізації цього курсу важлива якнайшвидша взаємосумісність збройних сил України за відповідними структурами держав Альянсу. Тетяна Остролуцька, новини «Правда тут».